Хмельничанка Тетяна із дворічною донечкою – постійні відвідувачі міського зоокуточку. Тут дуже цікаво і їй тут дуже подобається. От. Лебеді, качечки. Подобається нам тут? Да. Ну тут, мені здається, достатньо всього. Нам дуже подобається мішка, наприклад. Ми завжди приходимо дивитися на медведика. Із трьох клишоногих цьогоріч у сплячку не впадала лише наймолодша Маргоша. А от старожили Аліса та Тимофій тільки оговтуються після зимового сну. Цієї зими Аліса вже 21-й раз стала мамою. А це їхній двомісячний малюк. Його ще не показують відвідувачам. Лише для нашої знімальної групи зробили виняток. Карапузу поки що імені не вигадали, тож просто лагідно називають Мішею. Кушаємо ми кашку молоченою, пюрешку, яблочки. Іграємося, балуємося, злімося. І спім. Це медведь, будущий, це мальчик. Зубки у нас вже з'явилися, то, відповідно, їх треба чесати, то ми їх чешемо об мене. От ще в кого. А це на сонці гріються екзотичні черепахи. Для них тут облаштували міні-басейн. Вода для рептилій лише спеціальної температури та змінюють її ледь не щодня. Проте за увесь час перебування у зоокутку черепахи не приводили потомство. Ці черепахи вони просто вводяться в воді, та красноухі. От. І от ці от болотні, вони відрізняються, у цих ушки красні, а ті п'ятнисті. Вот эти пятнистые, это вот они занесены в Красную книгу, потому что они на грани вымирания уже в Украине, их очень мало. Вот. Едят они в основном мясо, рыбу, вот. Из воды вылазят на солнышко погреться. Погрітися на сонечку не проти і пернаті мешканці зоокуточку. Зграя лебедів вже розбилась на пари, розділили між собою тутешні водойми та готуються до батьківства. А от цей лелека поки що без пари. За веселий та грайливий характер працівники звірінцю охрестили його Афонею. Розповідають, восени Афоня не зміг полетіти до вирію, бо покалічив лапку. Він прибився до парку, де за зиму його встигли виходити та приручити. У зоокуточку кажуть, жильців тут ще побільшає. Ми хочемо немножко розширити зоокуточек. Вот. Был уже разговор, планируется. На это, наверное, будут выделяться деньги на покупку животных. Вот. Чтобы на зоокуточек было еще интереснее ходить. Вот. Ну, в основном это, наверное, будет просто украинская фауна. Вот. Чтобы люди видели то, что водится именно у нас на Украине. Тетяна Пресикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.